Шалений резонанс серед місцевих жителів викликала новина про наїзд на пішохода у містечку Богодухів, що на Харківщині. Шок та обурення в першу чергу виникло через те, що 20-річного студента, який потрапив під колеса автомобіля ВАЗ, водій кинув помирати просто на місці події. Хлопця побачили перехожі. Вони і викликали для серйозно травмованого студента швидку. Згодом у спільнотах для місцевих у Фейсбуці стали з'являтися інші шокуючі подробиці. Люди дізналися про них після того, як водія ВАЗу знайшли поліцейські. П'яний співробітник поліції збив пішохода і зник з місця ДТП у Богодухові біля прокуратури. Співробітник поліції, перебуваючи в нетверезому стані за кермом особистого автомобіля, збив пішохода, після чого зник з місця ДТП. Поліцейський, який збив чоловіка і збіжав з місця аварії, був п'ян. 8 січня в Богодухові після п'яної їзди поліцая молода людина лежить в реанімації в Харкові в тяжкому стані. Згодом у поліції Харківської області підтвердили усі вищевказані факти. Молодик і справді у комі, а з місця події дійсно втік їхній колега. Слідчі ДБР повідомили про підозру водію, який скоїв наїзд на пішохода та втік з місця ДТП. За результатами освідчення 22-річний поліцейський знаходився у стані алкогольного сп'яніння. За це, сподіваюся, уже колишній поліцейський може потрапити у в'язницю на термін від 3 до 8 років. А ще сподіваюся, що, як і спрогнозували в обласній прокуратурі, його позбавлять прав кермування автівкою. Як і антигерої з наступної історії, сталася ж вона на Закарпатті. Про ще одного нетверезого їздуна повідомили у патрульній поліції Ужгорода. Також у своєму дописі патрульні вказали і посаду у держорганах, яку, як з'ясувалося, той займає. Увечері в Ужгороді патрульні помітили порушення правил дорожнього руху. Водій автомобіля «Тесла» перетнув суцільну смугу розмітки. Виявилось, що керманич є заступником начальника одного з митних постів Закарпатської області. Під час перевірки документів патрульні помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Однак проходити тест керманич відмовився у присутності двох свідків. Мабуть, чоловік знав, чому відмовляється. Коментатори ж, які і перепостили цю новину у своїй спільноті, не соромилися у виразах і щодо цього керманича. Утім, на щастя, на відміну від попередньої історії, ймовірно, що добряче п'яний водій не встиг нікого травмувати. Обійшлося без травмованих, принаймні фізично, і у наступній історії – з Івано-Франківська. Утім, підозрюю, що висловлювання мера цілком могли психологічно травмувати згорьованих близьких чоловіка, який безвісти пропав на річці, та якого уже третю добу намагалися знайти водолази. Ось так весело і, як на мене, досить цинічно проходять засідання в Івано-Франківській міській раді. Це, знайшли того хлопа чи ні? Ні, шукається. Та він, певно, поплавав та пішов додому. Та спливе сам, що ти хочеш. Як ви побачили, така поведінка мера викликала нерозуміння тільки у чиновниці, яка сиділа поряд з міським головою. Інші ж посадовці міськради, як кажуть, зацінили гумор. Утім, у соцмережах коментатори виявилися не такими гумористами і відверто засудили таку поведінку мера та його підлеглих. Депутати і голови міськрад, як на мене, жорстокі циніки. П'яні правоохоронці за кермом автівок. Насправді, це неприпустимі ситуації. А от найгірше у них те, що люди самі ж і призначають таких осіб на ці посади. А як то кажуть, що обираємо, те й маємо.